хто на чим, на конях навіть, так. Якісь були пристані до них калмуки, до німців. Пішли воювати з німцями проти москаля, калмуки. І давали їм такі години, а в нашому селі того не було, такого страшного, бо в нас був його питомнику німець. І від того відганів, від села того. Mm-hmm. Нападали на жінок, такі мали години. То на Дубровці навіть ще є, полишилися діти калмучета. А тут напав на одну жінку, був такий калмук, та й німці забили, що він порушив дисципліну. Та. І ой, так і кинули тут кого. Сюди я мала, то сюди того надивилася, того страшного. Та.